Києві з фондом відродження. Як знайти ресурси для реалізації проєктів громадських організацій? Питання складне, але розв'язати його можна. Про те, як це зробити, команда Андрія Сочинського підготувала електронний посібник. Проєкт був спрямований на підвищення можливостей громадських організацій, в першу чергу національних меншин, та можливості отримання інформаційної, матеріальної, фінансової, ресурсної та іншої підтримки з боку Євросоюзу, зокрема європейських грантових програм. Акцентували увагу саме на організаціях національних меншин регіону. Ми поділили область на 4 такі умовні регіони, де представлені меншинні громади. Це, зокрема, Житомир, Бердичів, Коростень та Володарськ ми взяли, тому що там запросила нас польська громада досить сильно. В кожному місті було проведено тренінг або семінар, після яких було створено цей електронний посібник. Що найголовніше, що більше всього вразило, що дійсно ті рекомендації, які були озвучені, вони, мені здається, стануть основою для подальшої нашої співпраці з організаціями національних меншин і взагалі для самих національних меншин, які будуть писати проекти на отримання грантів. Представники асоціації похвалились і першими результатами роботи. Ромська організація «Ромастан» отримала грант у розмірі 50 тисяч гривень від фонду відродження на забезпечення роботи своєї організації. Планується відкриття музею, письменник такий був меншини Рома, Міха Казимиренко. Такі гранти допоможуть у розвитку громад національних меншин, що сприятиме уникненню проявів нетерпимості та ксенофобії. Головним чином ця робота має бути направлена на молодь. Потрібно проводити роботу зі всіма студентами з приводу того, що має бути толерантне ставлення. Тобто всі ми різні, але ми всі рівні, в незалежності від нашої національності, від нашої там статі, нашої приналежності. Працюємо з Житомирською обласною асоціацією.